Доброго дня! Рада вітати вас на занятті гуртка «Природа і творчість» Одеського еколого-натуралістичного центру «Афаліна». З вами керівник гуртка Гнопко Наталія Ярославівна. Тема нашого заняття – рослини навесні. Весна – це пробудження природи. Більшість людей любить природу. Це тому, що ми маємо привілей жити у прекрасному світі, що, здається, був створений для виконання всіх наших бажань і задоволення потреб. Деякі люди пишуть книжки про природу, інші малюють прекрасні пейзажі або ж поринають у роздуми вдалині від гомону та натовпу. Але більшість з нас для насолоди досить таких простих речей, як захід сонця, хмари, дощ, зелень, пташиний гомін і чудові ранки. Кожен знає, що рослини – це окраса природи. Тож не дивно, що про розмаїття листків, красу і незвичайність тайну квітів, плодів, крони дерев і кущів письменники склали вірші і книги, художники створили картини, композитори – художні твори. Про красу і неповторність оточуючої природи можете розповісти і ви. Але чи замислювались ви над тим, що часто квіти, дерева, кущі через свою красу і користь страждають, а цих страждань завдає їм людина? Ось навесні черемха, яблуня, вишня, черешня, схожа на наречену, вся в білому квіту, квітує білими квітами. Дивись і милуйся, хай від споглядання цієї краси на душі стане радісно. Не ламайте дерева, не знищуйте цієї краси, помилуйтеся самі і дайте можливість відчути, побачити її іншим. Хай квітує на радість людям, бо зламані гілочки квітучих дерев довго в кімнаті не простоять, швидко зів'януть. А влітку, коли дозрівають ягоди черемхи, вишні, черешні чи яблука, знову люди ламають їх гілочки, нівечать дерева. А шипшина, ось шипшина така, як не захищає вона себе колючками, а часто доводиться спостерігати зірвані і недбало кинуті квіти, поламані гілки. Проте багатьом з вас відомо, що плоти шипшини дуже корисні. А чи доводилось вам спостерігати, як плачуть навесні берези, як стікають білими стовбурами прозорі солодкі сльози? Не просто стікають, а течуть струмками, а іноді річкою. Це тоді, коли чиясь безжалісна рука важко поранила стовбур дерева. Чи замислювались ви над тим, скільки гарних молодих дерев, кущів щороку гине від гине через те, що вони красиві і корисні? Скільки пошкоджених і скалічених дерев в парках, лісах, гаях чекають на вашу допомогу? Допоможіть їм! Завжди пам'ятайте і постійно нагадуйте друзям і знайомим про цінність дерев, ягідних кущів і неприпустимість варварського ставлення до них. Я хочу зараз вам запропонувати виготовити таку цікаву роботу. Вона дуже нескладна, легка робота. Ось така цвіт яблуні, така гілочка яблуні. Ми будемо працювати пальчиковою технікою. Зараз я покажу, як виконувати цю роботу. Нам потрібно, я взяла навіть не цілий лист, а половинку листа. Ось таку половинку стандартного листочка. Взяла колір салатовенький. Для роботи ще нам буде потрібно пензлик, фарби, будь-які фарби, які є у вас вдома, так, скляночка для водички і волога серветочка, щоб витирати руки, тому що ми будемо працювати пальчиками. Пензликом ми наведемо тільки гілочку, створимо ось так. А далі будемо працювати пальчиками. Намочую я пензлик, лишні капельки знімаю об скляночку, не потрібно нам багато водички, більше фарби. У мене акварельні фарби, а у вас які є вдома? Малюємо гілочку. Ось коричневий колір я взяла для гілочки. Ось малюємо гілку. Так, ось такі
Такі в нас гілочки. Десь тонші, десь товщі. Ось так, як виходить нам. Так. Добре. Є. А тепер я візьму. Все, ми закінчили з пензликом. Більше він нам не потрібен сьогодні. Зараз будемо працювати пальчиком. Я намочую палець водичку. Ось так. І набираю білу фарбу. Більше фарбочки. І отак ми робимо багато крапочок. Ось так біля гілочки. Менше водички. Намагайтесь, щоб було більше фарби. Бажано, щоб ця гілочка висохла. А тоді вже починати роботу з квіточками. От. Щоб воно не потекло. Так. Багато таких. Яблуня цвіте. Таким трошки в неї є рожевий відтінок. Ми зараз будемо давати відтінок. Основна квітка біла з рожевим таким відтінком. Тому ми зробимо багато таких крапочок біленьких. І далі будемо працювати відтінки надавати. Ось така квітуча гілка яблуні. Зараз весна, якраз вже дерева фруктові відцвіли практично всі. Так, тепер я беру серветочку вологу і отак витираю руки і далі намочу пальчик і візьму малиновий колір і буду робити відтінки. Ось такі штампики де-не-де. Так. Ну, мене. Не дуже багато їх може бути. Ось так, злегка. І я ще думаю, можна взяти трошечки. Зараз я повитираю руку. Так, як зробила я отут. Ще оранжевого кольору я взяла трошки для відтінку. Щоб малюнок був більш такий цікавий. От. Дуже нескладна робота, і я думаю, що ви з нею справитеся. Можна цей малюночок робити на великому аркуші паперу стандартному, а можна скласти вдвоє і зробити у вигляді листівки, наприклад, не в горизонтальному, а в вертикальному положенні розвернути лист. Ось так. І ось в мене я одержала ось таку гілочку. Бачите? Ось вона. Ця така нам вдалася робота, ось зразок. А ця в нас ось така робота. Я бажаю вам успіхів у виконанні цієї роботи. Вона не складна і вам сподобається. Можна оформити, як я казала, листівочку зробити у вигляді листівки, отак скласти вдвоє, як книжечку у вертикальному положенні, розвернути і зробити красивий таку цвіт яблуні. До зустрічі. Бажаю вам успіхів, гарного настрою. До побачення. До зустрічі на наступних заняттях.